і добре працюють. А яка ж робота без хвилинки гумору? Послухайте гумарески у виконанні Лідії Попової. Таче. На підлеглого начальник витріщає очі. Де це затинялись пізно серед ночі? Вас бачили позавчора біля ресторану. Ви тягнули по дорозі тачку дерев'яну. А в тій таці поганющій кудись чи від когось везли, кажуть, п'янющого хани якогось. А підлеглий здивувався: о, та чи ви забули, як ми з вами позавчора добряче хильнули і вилізли без копійочки з ресторану рачки? Ну як я вас міг дотягнути додому без цієї тачки? Спи спокійно. Ішов п'яний через цвинтар, та все згадував маму і ляпнувся, загледівшись у свіженьку яму. Повернув направо, повернув наліво, моцонув руками. Гей, рятуйте, кричить, витягайте з ями. А мимо топав по стежині, але, мабуть, ще п'яніший. Держи, кричить, хвіст трубою і носа не ліхай. А з ями голос: та я ж тебе благаю, кинь мотузку, тут же сиро, я ж замерзаю. А зверху дивиться: ну чого ти розпадився? Врізав дуба, спи спокійно, і чого ти розрився? Приїхав батько із Кавказу, зайшов у хату і схватив синка на руки зразу. Ану, скажи, синок, хто був у нас, коли я їздив на Кавказ? А той і каже: та тут з аеродрому ходив один до нас додому. Все говорив, що він пілот, що дуже любить самоліт і про геройство своє вихвалявся, а сам без мами спать боявся.